Конкурс «Концертино» – одна із найяскравіших подій в мистецькому житті Калуша. Він заснований в 1996-му та проводиться раз на два роки. За всю історію свого існування конкурс встиг набути статусу всеукраїнського, об'єднавши любителів духової музики всієї України. Цьогоріч у заході взяли участь більше 100 учасників з 10 областей країни, а також представники з Польщі. Різні виконавці, хочу сказати, і дуже талановиті, і дуже здібні наші діти. І так би хотілося, щоб вони прикрашали сцени і нашої України, і далеко за її межами. Калуш – це своєрідний оазис духової культури. Адже плекає талантів, дбає про виховання своєї молоді, даючи можливість їм навчатися та розвиватися, каже завідувач кафедри духових та ударних інструментів Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка Андрій Карп'як, який цьогоріч вкотре очолює журі конкурсу. Саме у Львівській музичній академії навчалося чимало калузьких музикантів, які досягли успіху та стали відомими. Це от Любомир Мелень, який є дуже відомим, власне, взагалі в Івано-Франківській області. Він зараз є одним з членів журі, флейтист Євген Білецький, який є регулятором групи флейт нашого Львівського національного філармонічного оркестру. Він також є родом з Калуша. Я захоплений духовим оркестром Калуша, який відомий є далеко за межами і міста, і області. Конкурс ще славиться і неупередженим оцінюванням журі. Були в нас такі випадки, що ми давали можливість самим конкурсантам вибрати серед них, хто може претендувати на гран-прі таємним голосуванням. І наші голосування сходилися, що членів журі, що тих конкурсантів, які претендували на гран-прі. Конкурс тривав 3 дні. На відкритті заходу усіх учасників привітали представники обласної та міської влад, а також гості з Польщі. Відтак присутні переглянули виступ естрадно-духового оркестру Калузького коледжу культури і мистецтв. Другого дня усіх конкурсантів поділили на 3 вікові категорії. На кілька складів розділили і журі. Тож всіх юних солістів-інструменталістів прослухали за 1 день. Слід відзначити, що рівень виконавчої майстерності учасників щорічно зростає. По результатах їхнього виступу і по результатах оцінювання журі всі одностайно пішли до такого розуміння, що надзвичайно високий рівень конкурсу, він з кожним роком зростає. І, звичайно, їхати до нас на конкурс потрібно мати дуже високу підготовку для того, щоб виступити достойно і удержати місця. Третього дня відбувся гала-концерт та нагородження кращих. Майже половина учасників стали лауреатами конкурсу. Серед переможців і юний музикант з Калущини Богдан Пробоїв, який вразив суддів виконанням твору «Політ Джемеля». Музики мені привів мій тато, він також музикант і грає на трубі. Надзвичайно високий рівень майстерності показали учні Калузької музичної школи. З 23 учасників – 9 переможців. Усі конкурсанти, які здобули призові місця, нагороджені преміями міського голови.